Та й на самому новому відео сьогодні буду розповідати про міні-скульптурку, яка знаходиться в місті Біла Церква під назвою «Ключ Ярослава». Ключ знаходиться на фасаді Георгіївської церкви, щоб ключ Ярослава дивився прямо на засновника міста Біла Церкви Ярослава Мудрого. Історія цієї міні-скульптурки. Ключ Ярослава. Білу церкву збудував як фортецю в 1032 році великий князь київський Ярослав Мудрий. Фортецю назвали християнським іменем князя Юр'їв. Місто будували як оборонний рубіж Русі проти набігів кочевиків полосів та печеніїв. У часи монголо-татарського навали місто було повністю знищено. Юр'їв залишив по собі лише високий напівзруйнований епископський собор. Ця споруда, збудована з білого каменя, довгий час служила переселенцям орієнтиром серед густих і диких лісів. Саме тому місце, де стоїть собор, а згода і місце, що послало з руїн князівського Юрія, на скелястому березі отримало назву Біла Церква. Кожен, хто захоче зайти до міста, мусить знайти ключ, який князь Ярослав заховав у місті, що поєднав битві назви міста. Дякую за перегляд мого нового відео, ставте лайки, відправляйте мої відео друзям та знайомим, щоб поширювати український контент.